Зараз ми знаходимося біля одеських катакомб разом з істориком та керівником турагенції Олександром Бабичем, який і проведе нам таку невеличку екскурсію. Одеські катакомби найбільші у світі. Це 2500 кілометрів підземних шахт покинутих. Разом з Олександром спускаємось вниз. Катакомби під Одесою проходять на глибині від 5 до 45 метрів. Тут близько 500 бомбосховищ. Їх побудували під час холодної війни Радянського Союзу зі Сполученими Штатами Америки. Решта об'єктів – це шахти. Ще наприкінці 18 століття українські козаки рубали собі камінь для того, щоб продавати його і будувати з цього Одесу. І при цьому вони ж самі в цих печерах починали жити. І вони говорять, я живу в скалі. У мене одна знайома, вона каже, коли я народилася, батько з дідом вирубали мені ще в скалі одну кімнату, щоб в мене була моя маленька кімната дитяча. Тут його взяли, тут збудували. Виходить, що Одеса сама з-під себе збудована. Масово видобувати вапняк, аби збудувати місто, почали у 19 столітті. Є трохи почви, ну наш чорнозем, да? Потім починаються суглінки, жовті, червоні глини, і потім пішов цей черепашник. Йому 6,5 мільйонів років. Його легко пиляти, його легко діставати наверх. З такого камня збудована вся Одеса. Працювали спеціальною пилкою, акулою. Отакого просто і пішли, да? І він починає тягати зверху донизу. Пішов, потім відрахував один камінь, другий камінь і ще разочок. Пішов поганий камінь, ну там щось тріснуло, да, скажімо, або рихло пішло щось. Повертаєшся, і катакомба, вона не має прямих ліній. В озерах катакомб можна знайти унікальних жителів. Це вода, яка йде знизу. В деяких місцях, бачиш, вона отак накопичується, з'являються озера. В цих озерах ще й водяться істоти, які не водяться більше ніде. Медитації проводяться, і люди, скажімо, просять, знаєш, а заведіть мене в катакомби і залиште там, і прийдіть там за 3-4 години за мною. Та довге перебування в повній тиші та темряві може призвести до появи галюцинацій. Чую хор, український такий хор, жіночий, починає мені капельно співати пісню. Наді мною там метрів 25 породи, до виходу ще кілометра 3. Мабуть, сама атмосфера того, що ти нічого не чуєш, нічого не бачиш, вона починає, знаєш, на тебе якось ще впливати. Окрім медитації, в катакомбах проходять ще й різноманітні заходи. Дні народження, весілля, хрестини, квести для дітей. Що тут тільки не проводилося, наукові конференції тут проводяться. Про одеські підземелля існує кілька цікавих легенд. Наприклад, що тут утримували дівчат перед тим, як продати в рабство. А також, що під землею існували школи для юних злочинців. Манекен, тут такі дзвоники, треба витягнути так гаманця, щоб не зазвонив жодний цей колокольчик. Олександр Бабич вивчає катакомби близько 15 років. Як історик, він досліджував партизанський рух. Тут базувалась одна з груп. Тут трагедія була. Їх, коли тут залишили, вони були заблоковані. Ті, хто мав їх підтримувати зверху, ну так, верхня група, вона там була зрада, тому румуни не намагалися штурмувати партизанів. Вони просто їх залишили, заблокувавши. І вони за 8 місяців сходили з ума, і вони перестріляли одне одного. Вони всі лежать тут, в цій катакомбі, в окремій залі. Під землею люди переживали особисті трагедії. Люба Раєчка, він до жінки звертається. У мене тепер є, я виграв, да, в цей турнір, і в мене тепер є 3 свічки, я можу більше ще тобі писати листів. І він пише листи, які ніколи не може відправити, він це розуміє. Під час війни катакомби були схованками для людей, у них навіть проводили шкільні уроки. Діти відразу, да, зранку вони вже йшли до катакомби, там до обіду якісь ідуть уроки, а після того вже повертаються додому, де батьки за них відповідають. Олександр Бабич попереджає, людям, які не мають відповідних навичок та знань, йти в катакомби без інструктора небезпечно. Разом з тим, каже, розуміє спрагу до досліджень дигерів та сталкерів. Половина тих хлопців, які працюють тут, в вільний час від музею, вони продовжують розвідки, і я ходжу в ті міста, де не ходять нормальні люди. Коли ти сам весь час щось шукаєш новеньке, тоді це і є життя.